А тут до війни хтось багатий жив такий, що много землі мав у Глушце. Може, тепер, що тут аж був двор, але то не при моїй пам'яті, а наші батьки розкуповували. А як його фамілія була, то я на це не... А де він був, ну, той двор? Тут, ну, то був на Глушце. Да. Ну, там где-то ще посадка. Ще казали на двориську. То в саду, то на двориську. От там був. Ну, але який він, я вже зараз не скажу. Твоєї пам'яті не було. Да, по моїй пам'яті ні. А де він жив? Там на початку? Вон там жив, де зараз посадка. Там посадка А, лісу. такий свіжий ліс. Там Новий. зараз посадили ліс. Хвоя. Там був двор, а сюди був до цієї дороги сад. Уже ще називали. То в саду якраз купили землю, то на двориську вже. І дорожка І садовая. дорожка садовая була. Ну. Ага. А ви бачили його дом? Ні. Її на світі ще не Сама було. на І світі. її батьки Ну, розкуповували на землю тую. да. У того. Але до війни стояв ще ж, не? Ні. Уже не було? Не було вже. Ні, до війни вже не було. А сад По у моїй його? пам'яті ні. А тут у його вже були парабки. Парабки були, вони після він продавав, то вони, але то не при моїй пам'яті.